Сьогодні Всесвітній день боротьби проти астми і алергії. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, алергія в трійці найпоширеніших хвороб, а у 235 мільйонів людей у світі діагностували астму. Що ж таке алергія і астма, і як жити з цими хворобами, як можна вилікувати, зокрема, алергію, поговоримо далі. З нами на зв'язку Тетяна Янчук, лікарка-алергологиня. Доброго ранку, пані Тетяна. Доброго ранку. Доброго ранку. Пані Тетяно, зі свого досвіду скажу, в мене, коли вперше виникли симптоми алергії, мені здалося, що це якась застуда чи грип. Як, власне, нашим глядачам, якщо, звичайно, не хотілося б, але у них виникне алергія, як не сплутати, що це саме алергія, і вчасно звернутися до лікаря? Які симптоми? Ми зараз можемо говорити за алергію сезонну, за алергію пилкову. Якщо людина відмічає, що явище риніту, кон'юнктивіту, покашлювання, в неї з'являється уже не перший рік в певний сезон, в певний період, тут уже можна запідозрити, що це алергічний стан. Зазвичай з застудою його важко від застуди відрізнити, хоча застуда починається з болю в горлі і явище підняття температури. Алергії, як правило, починаються без температури, хоча при виражених алергіях може бути температурна реакція, і починається більш з кон'юнктивіту і з риніту. Але потрібно спостерігати, чи це з'являється в певний сезон, чи це з'являється після контакту з тваринами. Людина має сама звернути на це увагу і в випадку, якщо запідозрила, варто звернутися до алерголога для того, щоб підтвердити або спростувати даний діагноз. Пані Тетяно, і коли людина звертається до алерголога, я знаю, що є така, перевіряють її на алергопроби, так роблять алергопроби. Що це таке і як взагалі зрозуміти, як лікарі діагностують, на що в тебе алергія? Дійсно, алергопроби, нашкірні проби – це є золотий стандарт постановці алергічного діагнозу, діагнозу алергічного захворювання. Але алергопроби на сьогоднішній день використовують двома такими різними методами. Це алергопроби для виявлення алергії негайного типу, це алергопроби методом постановки прик-тесту, коли на шкіру наноситься екстракт алергену, шкіра ссаднюється, навіть не прополюється, а ссаднюється таким пластмасовим прикером, і після цього лікар спостерігає за пацієнтом впродовж 15-20 хвилин і оцінює нашкірну реакцію в місці нанесення алергену. Це перший тип алерготестування, який дозволяє нам встановити алергічну реакцію негайного типу. Другий вид алерготестування – це нанесення пластирів з відповідними алергенами. Як правило, тут наносяться алергени, гаптени, наносяться різні метали, які можуть в людини викликати контактну алергію. Ці пластирі людина має носити впродовж 2 днів, і алерголог оцінює реакцію під пластиром в місці нанесення алергену на 2-й день, на 4-й день і через тиждень. І за даними реакціями алерголог буде судити, чи є в людини алергія, чутливість до певних металів. Пані Тетяно, це основні методи. Пані Тетяно, а чи можуть виявити алергію в людини, яка ніколи на алергію не страждала? І від чого це залежить? Що може стати збудником, спричинити такий стан? Це цікаво, тому що я людина, яка не страждала на алергію, але років за 5 тому почала страждати. Ми маємо, перш ніж людина розвинеться алергія, ми маємо стан сенсибілізації, коли в організмі на певний реагент наробляються антитіла. І ці антитіла, вони фіксуються в організмі на певних клітинах, опасистих клітинах. Антитіла – це імуноглобуліни класа І.
І от за результатами лабораторних аналізів, ще на стадії доклінічних розвитків алергічних захворювань, доклінічного розвитку, ми можемо бачити, що в людини вже виявлена чутливість до того чи іншого алергену. Зокрема, до пилку рослин, до певних, до пилу побутового, до комах, до шерсті тварин, ми можемо виявити чутливість, яка називається, що в людини з'явилася сенсибілізація, людина сенсибілізована до того чи іншого чинника. А далі, коли вже людина буде повторно, можливо, часто контактувати з алергеном, до якого в людини є сенсибілізація, може проявитися, цей стан уже може вилитися в алергічне захворювання з розвитком алергічного пунктивіту, риніту, бронхіальної астми чи алергічних нашкірних захворювань. Тобто, за даними лабораторними, ми можемо людину ще на стадії до хвороби вже попередити, що в неї можливий розвиток хвороби з алергії на той чи інший чинник. Пані Тетяно, а чи можна вилікуватись остаточно від алергії, чи це неможливо і просто людина може тільки підтримати якби свій нормальний стан і просто постійно боротися проти алергії? Ну, можна сказати, що можна вилікуватися. В нас в алергологів є такий чудовий метод лікування, який називається алерген-специфічна імунотерапія, коли ми діагностуємо, на що в людини є алергія, і потім цей чинник дуже дозовано, починаючи з низьких доз, ми починаємо людині вводити, викликаючи таким чином в організмі нечутливість. Тобто розвивається, відбувається розвиток блокуючих антитіл, які при подальшому контакті людини з алергеном, який раніше викликав захворювання, викликав алергічну реакцію, вони будуть блокувати і алергічна реакція не проявлятиметься. Ну, за питання алергії, коли вона вже виникла, ми, звичайно, беремо до уваги і лікування симптоматичне на період, коли з'являються алергічні прояви, і алерген-специфічну терапію – це для того, щоб попередити розвиток алергічних проявів на подалі. Але я хотіла б декілька слів сказати за той момент, що потрібно робити на етапі до народження, на етапі після народження дитини, щоб дитині не розвинулася алергічна реакція. Звичайно, важливим фактором в розвитку алергії є спадковість. Якщо хворий на алергію хтось один із батьків, ймовірність розвитку алергії в дитини близько 25%. І якщо хворі на алергію обидва батьки, батько і мати, то можливість розвитку алергії в дитини буде вже зростати до 75%. Але дуже важливим є після народження дитини контакт дитини з зовнішнім світом. Наша імунна система, вона для того придумана природою, щоб захищати організм людини від захворювань, від інфекційних захворювань, від вірусів, бактерій, грибків. І коли дитина після народження знаходиться в стерильному такому оточенні, коли за нею дуже доглядають, коли на відмінна гігієна, дитина не контактує з інфекційними чинниками. І імунна система якийсь час не може зрозуміти, на що їй себе долучити. І тоді, коли немає стимуляції інфекційними агентами, імунна система починає виробляти антитіла проти от звичайних речовин. Тобто теорія того, що алергія є наслідком надмірної чистоти, це теорія, яка себе підтвердила, і це теорія, на яку треба вважати, особливо в сім'ях, де є в роду пацієнти з алергічними захворюваннями, для того, щоб дитини новонародженої алергія не проявлялася.
Пані Тетяно, тобто треба з малку дітей відправляти в села, бігати по калюжам босяка і нюхати квіти, я так розумію. Так. Абсолютно квіти, ви мене зрозуміли. Дякую, пані Тетяна, за те, що пояснили нам, як це все працює, як це все відбувається в організмі. Це була Тетяна Янчук, лікарка-алергологиня.